Ляльки-мотанки роблять шестеро відвідувачів центру. Це люди з інвалідністю віком від 11 до 24 років. Серед них Олег Недошитко. Він розповів, які кольори ниток вибрав для своєї ляльки. Сукню намотую. Я вибрав блакитний і такий ва. Таку ляльку ніколи не робив. Оксана Калитюк розповідає, ляльку-мотанку виготовляє вперше. Мені важко було саме так. Я боюся, то я не... Вихователька центру Оксана Роган каже, виготовлення іграшок є одним із методів реабілітації. Це розвиток творчих здібностей. Пізнавальний процес, пізнавальний розвиток займає надзвичайно важливе місце, тому що це не тільки залучена дрібна моторика, наша молодь, наші підлітки мають можливість пізнавати, вчитися чомусь нового, розвивати такі процеси, як пам'ять, мислення, врешті-решт бути посидючими, більш терплячими. Ялинкові прикраси роблять з підручних матеріалів, розповідає директорка обласного центру комплексної реабілітації Наталія Турецька. Багато матеріалів нам принесли наші благодійники, багато матеріалів принесли ми самі з дому. Ось, і що називається, з підручних засобів можна зробити дуже багато цікавих речей. Ми виготовляли такі ялинкові прикраси, тобто шишка фарбована з метеликом, складеним зі стрічки. Також ангелики, бачите, не стилізований, але він дуже милий, і трубинки щастя. Це так само мішковина. Фактично це ті речі, вони милі, вони мають дуже багато тепла. Різдвяний ярмарок проводитимуть онлайн, каже Наталія Турецька. Почнуть продавати прикраси 1 грудня. Гроші спрямують на потреби центру. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.